можеш писати сценарій до фільму. Та вибач, друзі, за спойлер в фіналі ми віємо. Марвел, я думаю, ти вже добряче засвоїв. Не про тих, ти знімав свої фільми супергероїв. Я була досить добра дівчинка, я ніколи не робила нікому зле. Та звертаюсь до кожного, хто зазіхне на мою землю, то ні помре. Я не наче гостинна дівчинка, та не вами пектимемо скоро паски. З нами Ілон Маск, ми Бершин, Леонардо Ді Капріо та інші з вами. Баско. Чортові і вороже не спиться, певно вчишся казати паляниця. Роди не будеш таким крутим, бо повір, не дарма я худаю на море в свій Крим. Надто ж можеш подати без забобонів на вступ Миколаївську тероборону. СТП, новий сезон, холостяк я прошу. Ну давайте візьміть вже когось із лав ЗСУ. Я була досить чемна дівчинка, я набрала з дитинства багато манер. Та звертаюсь до кожного, хто в тинку, не Херсон вам, а хер. Я була досить вічлива дівчинка, за порадами мами не була груба. Литрясті, його мати різна Америка, Алія, Франція, Німеччина та інші з вами. Купа. Чортові і вороже не спиться, певно вчишся казати паляниця. Роди не будеш таким крутим, бо повір, не дарма я худаю на море в свій Крим. Я звичайна українська дівчина, я ще досі таки молода. Та поки я наче в безпеці, помирають і такі, як і я. Життя моє було прекрасне, безпечне принаймні було. 24 лютого поділилось на після і до. І поки весь світ цивілізований кричить та Путін стоп, російський народ переконаний, що це бляха все фотошоп. Я вірю, що Бог нас чує, що закриє нам цей небокрай. Ще раз кажу на всяк випадок, NATO, love the sky. Незважаючи ні на що на світі, я вірна одним словам. Слава українській нації, смерть